Збірна Іспанії – чемпіон Європи з футболу 2012 року. У фінальному матчі на НСК «Олімпійський» у Києві «Фурія Роха» знищила збірну команду Італії. Вже у першій 45-й хвилинці підопічні Висенте Дель Боске забезпечили собі комфортний відрив. Результативними ударами відзначились Давід Сілва та Жорді Альба. У другому штаймі остаточно нокаутували сквадру «Адзуру» футболісти, що вийшли на заміну. Фернандо Торес і Хуан Мата під завісу матчу встановили остаточний рахунок – 4-0 на користь збірної Іспанії. «Фурія Роха» захистила звання чемпіона Європи, додавши це досягнення ще й до титулу чемпіона світу. Таким чином, іспанці стали першою командою, яка зуміла виграти три найпрестижніші футбольні титули поспіль. Святковий салют над НСК «Олімпійський», щастя та розпач, різні емоції вболівальників панували на вулицях Києва по завершенні фінального матчу. Сьогодні не було гри. Італія стомилася через травми гравців. Ми закінчували матч у меншості. Ми не показали того футболу, що був проти Англії і Німеччини. І, напевно, перемогу здобула найкраща команда. Натомість не приховували свої радості вболівальники «Фурії Рохи». Я надзвичайно щасливий. Ми чемпіони. Це особлива перемога для мене та і для всієї Іспанії. Упевненою грою на чемпіонаті Європи 2012 капітан збірної Франції Уго Ларі звернув на себе увагу грандів європейського футболу. 25-річним голкіпером французького Ліона зацікавилися в столиці Туманного Альбіону. За інформацією французьких ЗМІ, за воротаря лондонський Арсенал готовий викласти 15 мільйонів євро. Проте на заваді цьому трансферу може стати нинішній клуб Ларіса Ліон, який готовий допустити футболіста не менше ніж за 25 мільйонів. Контракт голкіпера із семиразовим чемпіоном Франції розрахований до 2015 року. Суперзірка світового спорту Усейн Болт напередодні Олімпійських ігор 2012, що прийдуть у Лондоні, зазнав другої поразки в сезоні. На чемпіонаті Ямайки з бігу триразовий олімпійський чемпіон став лише другим у забігу на 200 метрів. Ямайський спринтер 0,03 секунди поступився своєму співвітчизникові Йохану Блейку, який показав найкращий час сезону, подолавши дистанцію за 19,83. Однак попри поразку, Усейн Болт впевнений у своїх силах і готовий здобувати олімпійське золото. Я олімпійський чемпіон і повинен показати всьому світу, що залишаюся найкращим. Знаю, що потрібно робити для покращення результатів. Треба розібратися, де я припустився помилки і виправити її. У мене ще є кілька тижнів, щоб набрати форму. Впевнений, що мені це вдасться і тому ні про що не хвилююся. Поразка стала для ямайської блискавки вже другою в сезоні. Кілька днів тому Болт поступився тому таки Блейку на 100-метрівці чемпіонату Ямайки. Учора в Бельгії розпочалося найпрестижніше змагання професійного велоспорту – Тур де Франс. Перший етап 99-го туру довжиною 198 кілометрів, що проходив між містами Л'єж і Сарен, найшвидше подолав словак Петер Саган із команди Liquigas Cannondale. На фінішному підйомі володар жовтої майки лідера швейцарець Фабіан Канчелара пішов у відрив, на який змогли відповісти лише Саган і норвежець Хаген з команди Sky. А на фінішному спринті найшвидшим виявився саме словак, залишивши з носом своїх суперників. У підсумку Канчелара став другим, а Хаген лише третім.